30 жовтня в Національному університеті Острозька академія відбулася зустріч з журналісткою, головною редакторкою газети «День» Ларисою Івшиною. Гостя взяла участь у заходах, приурочених до 25-річчя відродження Острозької академії, і представила новинку бібліотеки газети «День» – книгу «День вдячності». Не пройшло. Я тут дивлюся, бачу портрети острожанських студентів. Сила вдячності, на думку письменниці, може змінити світогляд українців та повпливати на успіх держави. Додає, головна ідея книги – стимулювати український народ до свідомості. Вона може бути цікава для всіх українців, бо вона переключає рубильник, який в нас десь там захований, жалібного образу українця, невдахи, на образ людини гідної, яка вміє бути вдячною, яка сильна і яка благородна. Я дуже хочу, щоб цей набір якостей, такий джентльменський набір, був у кожного українця в користуванні. Ось це моє просте скромне побажання. Авторка нового видання переконана, принципова позиція навіть однієї людини може багато чого змінити. Тому у книзі закликає молодих журналістів та український народ загалом усвідомлювати сучасні виклики перед нашою країною та сприймати їх із вдячністю. Наших сусідів, особливо сусіда Росії, у нас ще є кілька своїх власних проблем. Наприкінці зустрічі ректор університету Ігор Пасічник вручив Ларисі Івшиній нагороду «Україна Фенікс Лелека» за особливі досягнення в гуманітарній галузі. До 25-річчя відродження Острозької академії журналістка побажала університету розвиватися та зберігати свої найкращі традиції. Я думаю, що дуже важливо в цій же своїй славі, в розквіті, з новими бібліотекою, з новим корпусом, залишатися молодими душею, залишатися свіжими, не запаніти, а отримувати таких студентів, які вміють вчитися і вміють бути вдячними, які вміють утверджувати в країні атмосферу, яка зробила Острозьку академію. А що це? А це ідентичність і модернізація. Анастасія Фощук, Артур Краснопір. Новини Острозької академії.